Тарас Шевченко, Кобзар, 1837 рік. Причина. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сечі ваю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати? А може ж де козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, загинув. Некитайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривій, та й не привітає. Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости, сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна як пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже? І хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаї коня напова? Чи, може, з другою, другую кохає її? Чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з усні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись.
ходімо, гріться! Закричали. Зійшло вже сонце! Голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тут? Кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті восоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у Діброві. Світи довше в чистим полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам, он що сходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, хай обізвався, галас зник. Орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ніче чирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Ото ж тая дівчинонька, що сонна блудила, отаку-то їй причину ворожка зробила. На самий верх, на гілячці, стала, в серце коле, подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною, та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду, треті півні «Кукуріку!» шелеснули в воду. Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубу сидючи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Червоніє за горою, богатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по Діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить, знать добре заснула. А тим часом із Діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота очинить, а може вже очинила. Не мені й другому. Швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький. Іде, спотикнеться. Коло серця козацького, як гадина, б'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався. Розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проважала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкрались, щоб і злякать. Коли подивляться, що вбити, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину.
Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть. Ha ha ha.